В Івано-Франківську виявили два розчленовані тіла. Рештки були в мішках, які стояли біля сміттєвих баків. Трупи вже ідентифікували. Це чоловіки, яким 35 та 26 років. Люди вважалися зниклими безвісті. Встановлено, що обоє були на вечірці у свого товариша-лікаря, після якої зв'язок із ними зник. Чоловіка викликали до міліції на бесіду і, як то кажуть, розкололи. Виявилося, що господар прирівнював гостей до своєї дівчини, а потім вбив та розчленував. Душогубу 29 років. У міліції перевіряють, сам він діяв чи хтось допомагав. Щодо покарання, то якщо експертиза визнає ревнивця осудним, йому світить довічне позбавлення волі. До цього злочину може бути причетний житель цього будинку, знайомий цих безвісті зниклих громадян 85-го року народження, який по спеціальності сам є стоматологом, і в цій ж квартирі, де вони розпивали спиртні напої, він приймав хворих. Згідно показів, які озвучив він і співжителька, що це були ревнощі. Значить, тому, після вживання алкогольних напоїв, одну людину він бив ножицями, встромивши в око, другу людину вбив, нібито ніж так само встромив в око.